Нещодавно ММКП «Водоканал» анонсував збільшення вартості послуг на водопостачання і водовідведення. Такою новиною містяни відверто обурилися і вже сьогодні, 11 вересня, вийшли на мітинг біля стін Мукачівської міської ради, де організували збір підписів проти здорожчання. Знову підняття цін. Нічого вони не знають, міськвиконком. І в той же час у мене питання до влади. Все, що виконує ММКП «Водоканал», чи всі кошти, які переховуються за лічильники, за другі роботи, які там робляться, чи вони всі йдуть у бюджет міста? Оце питання до них, а також до прокуратури. Містяни кажуть, вартість і якість води та послуг водоканалу не відповідають заявленій ціні, а здорожчання не призведе до покращення чи оновлення системи водопостачання. Виникає питання, що влада, як вона ставиться до своїх мешканців, особливо людей, у котрих малі доходи, пенсіонерів, малоімущих, що яким чином викручує руки, піднімає ці тарифи, хоча у городі замість того, щоб зайнятися ремонтом водомереж, водопровідних мереж, замість того, щоб вкладати кошти в інфраструктуру міста, вони гроші витрачають. А місто має всього-навсього 1 мільярд 200 мільйонів гривень річний бюджет. Тобто гроші великі, а господаря цим грошам нема. Люди кажуть, попереднє здорожчання послуг Мукачівського водоканалу відбулося у травні 2018 року. Тоді ціна зросла на 10 гривень. Однак якість послуг не змінилася, як і не зменшились втрати води. Тим більше, що і її якість не стала кращою. Це і тоді беспокоїло наших людей. Чому? Тому що ніяких обґрунтувань щодо підняття, ніяких економічних розрахунків не було доведено до простих містян. І містяни постфактум отримали те, що влада задумала собі зробити. Маючи немалі кошти, це понад 70 мільйонів, водоканал, керівництво водоканалу при необхідності мали можливість на протязі року максимум використати кошти для провадження ефективних методів роботи, заміну того чи іншого обладнання, модернізація водопостачання, і, в принципі, це дало можливість зекономити немалі кошти. Слід зауважити, що підняти ціну мають намір більше як на 7 гривень. Було 19 гривень 66 копійок, пропонують підвищити до 26 гривень 72 копійок.